понад 17% виборців проголосували в другому турі президентських перегонів. Це дані 70 округів станом на 11 годину. Їх оприлюднили у ЦВК. Ну і більше розкаже Леся Головата. Вона слухала голову Центрвиборчкому Тетяну Сліпачук. І зараз Леся на зв'язку зі студією. Лесю, мої вітання. Отже, які свіжі дані станом на тепер має ЦВК? Вітаю, Катерина. Із 30 тисяч виборчих дільниць не відкрилася станом на зараз лише одна. Це у селі Лебединське на лінії розмежування. Про це повідомила голова ЦВК Тетяна Сліпачук. За її інформацією, кандидати у президенти шоумен Володимир Зеленський та чинний президент Петро Порошенко подали до членів виборчої комісії людей, які мешкають у Маріуполі. І саме вони саботували цей процес і відмовилися туди приїжджати. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за фактом перешкоджання виборчого права і повідомили, що на цій дільниці зареєстровано близько 600 виборців. Натомість Тетяна Сліпачук спростувала цю інформацію. Вона сказала, що там є значно менше. Прошу послухати пряму мову. По-перше, треба вважати, що ця дільниця знаходиться на лінії розмежування. Дільниця дійсно знаходиться в складному районі. 31 березня на цій дільниці змогли і виявили бажання проголосувати лише четверо виборців. На сьогодні внесено у список 192 виборці. Ми знаходимося в постійному контакті з главою Донецької обласної державної військової адміністрації. І ми намагаємося, і ми вирішимо цю проблему, щоб ця дільниця відкрилася і люди могли проголосувати. Станом на цю хвилину проголосували близько 18% виборців. Це є дані із 162 виборчих округів. Найактивніше голосують в Запорізькій області, Дніпропетровській, а також Полтавській. Традиційно пасуть задніх в Західній Україні, особливо низька явка на Закарпатті. Це близько 8%. Також Тетяна Сліпачук повідомила, що у Тернопільській області трапився прикрий випадок. Безпосередньо під час голосування на дільницях помер один виборець. Загалом зареєстровано понад 35,5 мільйонів виборців. Нагадаю, що у першому турі явка була понад 63%. Зараз соціологи прогнозують значно нижчу, а Тетяна Сліпачук закликає усіх зберігати спокій і таки прийти сьогодні на виборчі дільниці. Прошу послухати пряму мову. З 31 березня до 21 квітня було зроблено дуже багато речей. Були дуже серйозні виклики, пов'язані з формуванням дільничних виборчих комісій, пов'язані з заполітизованою полемікою навколо дебатів. Але я думаю, що ми з вами це подолали. І зараз дуже важливо заспокоїтись, зосередитися на тому, що треба зробити вибір. Щоб на дільничних, на дільницях не... Ці страсті повтихали. Українці сьогодні голосуватимуть до 8 години вечора. За цим процесом спостерігають офіційні спостерігачі від 139 громадських українських організацій, а також 2700 міжнародних офіційних спостерігачів. Також за порядком стежать понад 40 тисяч правоохоронців. У посиленому режимі патрулюють понад 39 тисяч рятувальників. І я нагадаю, що ЦВК має оголосити офіційні результати виборів президента уже до 1 травня і до 3 червня новообраний президент має вступити на посаду. Катерино.